Відлік до визначення співочої сенсації 2013 року нарешті розпочато. Так шалено донечани ще ніколи не зустрічали легендарне шоу. Приготуйтеся до небаченої бійні за місце під Х-сонце. Та проще пройти кастинг в космонавт. Ні, а ви би, наверное, лучше дисполнити. Ти чого хінею несеш? Ось це. У тебе все. Не треба оскорблять моєго сина. Замовчіть там! Любую категорию я готов попасть. Пока я здесь сижу, четвертый сезон будут попадать достойные люди. Че ты завелся, Сереж? Я делаю просто свою работу. А я типа тут просто штаны протираю. Идем поговорим. Че, да не буду я с тобой говорить. Я но... тебя жду за кулисами, я отказываюсь голосовать дальше, пока мы не выясним это с тобой. Я не хочу просто присесть. Что ты тупишь? Я бы не сел в эту жюри, никогда. Что? Бомба? Бомба. Відкрите серця для дивовижної небайдужості. Дуже хочеться, щоб твоя мечта длилась не 3,5 минути, а немножко подольше. Спасибо. Я зараз розплачусь. Плачте, плачте. Ну давайте, візьмемо мені гітку. Гітка, поздравляю тебе, умничка. Побачте першими тих, кому судилося сколихнути світ. Лучше Лары Фабиан. Тут все это космос. Народжується. Вас же снимает телевидение, куда же вы бежите от камеры? Легенда. Верни мне музыку, без музыки тоска.